Добрий ранок, усім прекрасного дня. Субота. Сьогодні очікується 30-градусно, класно. Блін, там Tomorrowland. Але квитки коштують 2-3 тисячі або може 4. Я вчора дивилася. Один Ван Бюрен виступав, потім три якісь діджеї з Лондону, напевно, онлайн, в тіктокі. Така енергетика. Ті втрьох виступали, така команда, мощна енергія від них, впевненості. Адмінчик Ван Бюрен тільки сам виступав. Такий милий. Що ти хочеш? Відійди від трави, скільки можна. Велосипедисти два проїхали, вон. Бігуни. Зараз, напевно, ще два яйця з хлівчиком затопчу, бо бутерброд з'їла і з чия водичку з соком апельсину. Випила. Оба, все, вже не розумієш, що додому, чи вже накупалася і лінь йти. Ранкове місто. Я, кстати, кросовки наміряла за 60 євро, напевно. Ну, стоять вони під тою ціною, але на фотографії модель з підошвою не такого кольору, але вони ідентичні, тільки подошва різнокольорова. Що таке? Пішла. Хитра жопа. Що ти хочеш? Як у вас там справи? Що це за гітарна? Без гітари. Там цей, там цей. П'ятниця. Це сливи. Такого кольору. Я на них сакури казала. Лежать. Так, куди його? Сюди? Чи там? Я звикла тут ходити. Менше проходимо, то менше, поменше машин їздить. Комфорт. Чим взросліше, тим хочеться більше комфорту. Блін, окуляри не сильно перекривають таке активне. Треба срочно знайти ще один топік, отакий, такий чорний. А то зовсім. Боже, перед сном мислі про стоматолога, як оце все буде. Трохи такі місяці більше чекати. І, мабуть, в пріоритеті буде зуб, який в мене дає мені трохи о собі знати, чим той, що я приходила до них з ним.
Что ты хочешь? Писать? Кстати, по всему місту загородження попри этот, попри возили. І там якісь, я бачила ці, що щось буде. Вперед. Чи красками, чи щось. А, стріт-арт, по-моєму, чи що вони. Ось такі справи. Вітер, градуси, жари. Я в кепці, в очках, ще зверху кофту накинула. Чи плечі оберечі. Ох ти. Мені буде сьогодні дощ. Але щось марки перенесли. Звертайте до сонця. Двадцять перша, двадцять дві. Схоже, щось не поняла, собака побачила когось. Я щось не звертаю увагу. А потім спакувалася там дідусь той, що подружився з нами. А вон він. Дорогу переходить. Ось. Цукерками пригости. Я думала, що з собачки хоче дати, то, по-моєму, казав, що в нього є також собака. Акіто. Я думаю, він їй щось дасть. Мені цукерки пхає жменьку без цукру. Каже, не їм цукру, паде цукру. Та я заміжом. Як ти така гарна? Це я вже перекладаю. З Греції. Це я ВКонтакті поставила пост з Греції. Та так ось якось поставила, що про піраміди, про Єгипет, і через якийсь час мені пощастило та полетіла до Єгипту. Це, думаю, Греція дуже класна країна, щоб її відвідати. І ось і досі. На сербському каже, ти можеш на сербському? Я кажу, ні. Ангелеєн каже, що ти тут живеш? Це в мене там барак. З цими арабами. Ці араби везде. Що поробити? Треба ж комусь Європу поповнювати. Всякими безделушками та всякими всячиною. Я в кросовках вже нових. Так вдобно. Кому диванчик? Оце, кстати, оці подушки можна з собаки забрати. Стиралку зараз закинуть її. І буде вона на неї лежати. Я вам більше нічого не розповідала про того з тіктока. Він приїхав на наступний день після того, як я розповіла це вам. І що він приїхав? Він як і у ті останні. Я таке саме розраховував. Я прибрала.
Повилизувала. Сіла взуватися поруч з ним. Він мені спину помасажував. Та я кажу, після прибирання. А так, плечі зверху. Як схопився сильними руками. Кажу, ні. Рідко, коли масаж мені подобається. Повела його з собакою гулять. Потім він придумав історію про співробітника свого, що срочно треба йому на лічку дати. По путі до місця, там, оскільки майже кілометр був, я йому порозповідала. Він сам спитав, чи водиш машину. Він каже, хочеш, я тобі допоможу. Я тобі куплю. Стільки всього мені понаобіщав, понарозказував. Я йду така, да-да-да-да, хорошо-хорошо. Йому кажу, ти, блядь, менше бовтай. Я що тобі тут, 15-річний чи що? Сьогодні в суботу приїжджав. Зараз неділя. Почались качелі. Тож спортзал кожен день почала ходити. Енергію вирівняла свою. Це як ми зайшли туди. Оце вон, де я вам відео теперішнє випустила, де закат. Там малина була, є. Він мене притримує, щоб я малину, там я забралася трошки підвищена поверхня. Він мене бере отак рукою, а рука-то ого-го. Таке відчуття, що він мене штовхає в малину, я про цей. Потім, як тільки підіймалася, там теж такий наклон похліще, чим цей. Він подає мені руку, давай тобі допоможу. А всю дорогу йшов, треба було на машині поїхати. А це стільки пішки йти. Потім, блядь, руку мені подає, я кажу, ага, зараз ти мені руку подаєш, а потім я тебе буду це. А потім до мене дійшло, що людинку послали дбайливо. Мімо мотосалону проходила, я кажу, в мене мрія з моїм чоловіком подорожувати на круїзі мотоциклі по Європі. Ну, подорожувати все. Кстати, в цих кросівках взагалі чітко. Донат якийсь. Хтось щось. Це іграшки, напевно. Іграшки. Ух ти. Цілий пакет у мене кубики Рубіки. Оце так от беруть, пишуть і кладуть біля будинку. Куча такого кладуть, але ж це ж все по різним частям. Спілкувалися. Скинь мені фото, скинь мені фото. Фото хочу, скинь фото. Я тебе люблю, думаю, ого. Нічого собі. От який, Масяня.
Масечка, да? На Масю похож. Это як масянин, тільки колір пепельний. Блін, в цих кроссовках як удобно. От оно що, оказується. Ой, ти боже. Це британець. Здравствуйте! Хто дозволяв? Потім ще пише. Могла б поцілувати мене. Я йому об'ясняю, що таких як ти. Це йому описало, як ми ще переписувалися до зустрічі. Що той чувак ліжко допомагав робити. Та там, виявляється, запчасті треба ще. Отвертку залишив і водку попросила. Він все-таки приїхав. Але ж ми гуляли ще. Пропонував з ним поїхати. Навігатор пише 130 кілометрів, він мені каже, що я за 150 кілометрів приїхав. А мені-то що? Зачем мені це знати? Зачем мені це знати? Що за манери? Потім йому кажу, блін, я з колишнім по 4-5 разів на тиждень на морі їздила. Не одне, так на друге. То в кафешку, то в цей. Каже, але дуже був психікою своєю. З-за того і за цього я хотіла завершити ту стосунку. Щоб піднялися. Як удобно в них, а? Сьогодні погода. Думала спочатку по сходах туди, потім до мене. Він каже, машину помив, давай проїдемося. Та я говорю, тут, блін, 1 кілометр. Саме головне, що він з собакою взагалі не спілкувався, ігнорив її, те, що я всіх прошу, коли зустрічаюся, об'ясняю, що ваше балування і те, як ви відноситеся, потім я, як я відносюся, як я її воспитую, мені з нею жити. Це, слава Богу, взагалі. Блін, як комфортно в високих кросовках. Чого я раніше не купила? Кася! Гей! В тіктокі дуже багато відео почали потраплятися на тему батьків, на тему про життя, про в цілому, про те, що того, к чому ми стремимося, так то чи ні? Поприйняття тих речей, котрі нас бісять в інших людей. Це наші тіньові сторони, з котрими треба проробити і прийняти їх, і вони в нас є. Хвати їсти. Без тебе ролик класно залетить. В рекомендації. Помагатель. Ка! Та-та-та-та. Ще шльопанці купила на заміну своїм рожевим, бо вже все. Ціна, по-моєму, да, така ж сама ціна, але якість в туразі краще. Але ж виходжу, потім вже спочатку кросовки, а потім шльопки. Іду така,
Блін, треба було крокси поміряти. Ну, треба було крокси поміряти. В итоге пообіцяла, що я ще їх крокс хочу купити. Про ангела-хранителя, охоронця. Як виходиш, ангел мій, підем зі мною, ти вперед, слід за тобою. Про цей голос внутрі. Дівчинка, 26 років, попалася. Оцей голос, який внутрі. Як там треба общатися, щоб він допоміг, щось вирішив. Що такий час, що все роблять з нами так, щоб ми не спілкувалися з ними, хоча ось все при тобі і більше нічого не треба. Твоя допомога завжди з тобою. Допомога. Сижу я така, зайшла там ці всякі таполовки там криптовалютні. Така, прошу, допоможи виграти, допоможи виграти. Я заходжу там у, з ким я грала, більше левел, більше балів. Я спочатку така, ні-ні-ні, потім така, пожалуйста, пожалуйста, допоможи виграти, два рази виграла. Я пішла оці. Там, типу, тапаєш, типу, віднімаєш очки у нього, а потім... Тому пишу, приїжджай, блін, на ніч. Місце для тебе є. Ти там пишеш, не цілувалися. Обіймаю. Я кажу, не приїжджай. Типу, today? А, так про що ще? В спортзалі була. В Лідл зайшла після спортзалу. Паскарпоне взяла, запіканку думала зробити, але... Як доїдати те, що ти там наготував, або в тебе є, а? Чому раніше? Опять же, то, що я й хотіла. Різно їсти, а не одне те саме. Щоб потім готувати, через короткий час і знову це робити і їсти. Бо була тема така, що завжди могла, готувати, там, наприклад, борщ цілий місяць їсти його, а потім через рік його тільки поїсти. А, я йому кажу, мені кросівки треба. Я одного дня приїду, поїдемо на шопінг. Потім, коли він уїжджав, він казав, що в понеділок-вівторок поїдемо до стенду на пляж. Побачимося, типу. Чоловік слово, сказав, зробив. Ой. А? Так, мошка-блошка пішла з моєї руки. Так, я хочу попробувати оці по цій олійці побігати. В цих кросовочках. Як я підіймалася вообще і дихала набагато краще. Що ви думаєте, це вообще 39-й розмір? Ну, 39-й. 24,5. Життя повинно бути так, щоб тебе пальці були свободні спереду.
Это добро. Вот такие вот справы. Він мені ж там пише, типу, я тебе люблю. В TikTok виставив новий пост, я йому пишу My love. Ну що, побавлюся також. Зі мною я так само побавлюся. Mm-hmm.